Інформаційний день в ефірі 5-го, і наразі ми маємо змогу поспілкуватися з нашими гостями, тому що от буквально півтори години ми слухали і дивилися засідання двох комітетів. Це комітету з питань запобігання і протидії корупції, де звітував керівник Національного антикорупційного бюро України Артем Ситник. Також паралельно ми слухали і дивилися генерального прокурора Юрія Луценка, де він брав участь в засіданні комітету з питань регламенту та організації роботи Верховної Ради України. Туди він прийшов з поданням на зняття депутатської недоторканності з народного депутата Сергія Дунаєва, опозиційний блок. І зараз доєднаємо до нашої розмови Миколу Сірого, старшого наукового співробітника Інституту держави і права імені Корецького Національної академії наук України. Він з нами на скайп-зв'язку. Пане Миколо, доброго дня. Доброго дня. Слухали, дивилися звіт, якщо це можна назвати звітом Артема Ситника. Щось ось дуже коротко. Насправді керівник Національного антикорупційного бюро відзвітував і дуже достатньо довго відповідав на запитання народних депутатів. Ви що думаєте про цей звіт, про звіт щодо півроку роботи, останнього півроку роботи НАБУ? В мене склалось враження, що це було спілкування, навряд чи можна назвати цю зустріч звітом, спілкування такого загального характеру, тобто рівень спілкування, він з одного боку демонструвався НАБУ як такий загальний погляд, а з іншого боку комітет Верховної Ради демонстрував політичні позиції. А що взагалі скажете про діяльність НАБУ? От якщо не розглядати це як звіт, то давайте поговоримо на тему, дійсно, чим займалося останніх півроку Національне антикорупційне бюро і наскільки результативна взагалі діяльність цього органу? Ну, ми маємо нагадати, що повноцінного звіту, який передбачений законом, щорічний звіт, передбачений законом, до цього часу країна не отримала. Хоча НАБУ вже функціонує, ну, можна сказати, майже 3 роки повноцінно, тому звіт все-таки на порядку денному. Останній час ми бачимо, ну, так би мовити, різноманітні інформаційні меседжі про діяльність НАБУ і окремо щодо НАБУ, і в зв'язці з спеціалізованою антикорупційною прокуратурою. Є успіхи, є, ну, такі очевидні невдачі. І це все зараз є предметом такої суспільної оцінки. Після останніх невдач, які, на мою думку, були пов'язані з таким дрібним з'ясуванням стосунків між НАБУ і САП, сьогодні була продемонстрована, ну, така цілісність і перспективна дієвість. Принаймні, це мали побачити глядачі і мала побачити країна. От-ото, що саме, ви правильно сказали, що це мала побачити країна і мали побачити глядачі. Пане Миколо, дуже цікаве запитання було від одного з народних депутатів. Він так порівнював, скажімо так, діяльність Генеральної прокуратури України і НАБУ і порівнював конкретно в цифрах, скільки ГПУ і НАБУ принесло за звітний період державному бюджету України. Поки що, звичайно, що ця цифра не на користь НАБУ. От на вашу думку, взагалі коректно порівнювати такі дані і чи дійсно варто нам оцінювати діяльність НАБУ з точки зору того, скільки грошей від корупціонерів вони принесли в держбюджет? Що стосується порівнянь, тим більше таких порівнянь, надзвичайно важливо, належно і правильно визначати масштаб порівнянь. Якщо в буквальному такому розумінні, дійсно порівнювати не можна, тому що Генеральна прокуратура складає розгалужену систему з багаторічним досвідом, і ця розгалужена система поширює і свою компетенцію, і свої можливості на всю країну. Натомість НАБУ і супроводжуюча структура САП
вони станом на сьогодні доволі локалізовані по своїм можливостям, тому в цьому сенсі порівнювати не можна. Натомість я би пропонував порівнювати дещо в іншому контексті. Коли була прийнята ідея і підтримана політична ідея створення національних антикорупційних органів і перш за все НАБУ, то ключова тема, яка звучала, вона полягала в тому, що НАБУ створюється, аби бути локомотивом подолання корупції. Тобто НАБУ і створювалося не просто як окремий спеціалізований правоохоронний орган, а як інституція, яка має стати в авангарді подолання проблеми корупції, яка повинна діяти динамічно, успішно і рішуче за допомогою міжнародної технічної допомоги, методичної допомоги. От якщо в цьому контексті порівнювати, то НАБУ мала і більші можливості, ніж Генеральна прокуратура, і мала реалізувати ці більші можливості. Натомість саме це не бачить країна, і тому і ті критичні зауваження, які звучать на адресу НАБУ, вони саме з цим пов'язані, хоча поряд з критикою треба завжди бачити і успішні результати, тому що значна кількість і детективів наполегливо працюють на своїх посадах, і прокурори САП, ми доволі часто бачимо їх на телевізійних екранах, в принципі демонструють непогану роботу і демонструють розвиток. І переконують нас в тому, що цей розвиток в перспективі буде ще потужніший. От, до речі, про перспективу. Сьогодні на низку закидів і запитань від народних депутатів щодо результатів і діяльності НАБУ Артем Ситник неодноразово підкреслював, що він чекає на створення антикорупційного суду і, мовляв, коли повноцінно запрацює цей суд, будуть і більш якісні, і більш ґрунтовні результати. От на вашу думку, чи справді так буде? Тому що от ви зауважували буквально 5 хвилин тому про конфлікт, да, НАБУ і САП. Де є ймовірність того, що якщо створить антикорупційний суд, уже не буде потрійного конфлікту між керівниками цих органів? На жаль, платівка щодо очікувань, пов'язаних з створенням антикорупційного суду, вона, ну, доволі така популярна і доволі актуальна. І сьогодні ця платівка також прокручувалась і на одному комітеті, і на іншому комітеті. Я мушу звернути увагу на ту обставину, що перешкод, чи, я би так сказав, серйозного судового контролю з боку судової влади на адресу роботи антикорупційних органів, зокрема НАБУ і САП, станом на сьогодні немає. Суд і так пропускає явно незаконні рішення і явно негрунтовні позиції цих органів. Тобто для них і сьогодні створений надмірно такий ліберальний режим. Я думаю, що і для суспільства, і для цих органів було би краще, якби суд більш відповідально опрацьовував ті документи, які поступають від НАБУ і САП, і в режимі судового контролю, і в режимі розгляду справ по суті. Тому, коли наголошується, і в тому числі очільниками САП і НАБУ, якась така радужна перспектива зі створенням антикорупційного суду, який, до речі, запрацює не раніше, ніж через рік, то мені видається, що більш важливо дивитись на сьогоднішню ситуацію. І в цьому плані особисто мені не вистачає масштабності і в роботі цих органів, і в позиції цих органів. Тому що з перших днів їх роботи
вони повинні були бути на першому плані, вони повинні були бути в перших рядах реформування правової системи, системи кримінальної юстиції. І маючи досить серйозну підтримку в суспільстві, підтримку міжнародну, вести систему вперед. Натомість ми не спостерігали цього. Ми, я висловлю свою думку суб'єктивну в тому плані, що ми спостерігали з одного боку захоплення, пов'язане з устрімліннями в політичній сфері, що ці органи намагалися розслідувати чи підняти на поверхню якусь політичну справу, аби демонструвати значимість своєї роботи. А з іншого боку, вони тонули в болоті процедурних недосконалостей і неякісних складових кримінального закону і іншого законодавства. Дуже дякую вам, пане Миколо. Микола Сірий, старший науковий співробітник Інституту держави і права імені Корецького національної академії наук України, був з нами на скайп-зв'язку.